відбувається. Дуже важлива для нотаріату України подія. Візит експертів Міжнародного союзу нотаріату, які готують висновок про можливість і напрямки роботи нотаріату України для підготовки до вступу в цю надзвичайно авторитетну міжнародну організацію. Місія у дещо іншому складі Міжнародного союзу нотаріату відвідала Україну у вересні 2011 року. І на підставі висновків експертів у 2011 році до законодавства України і до нотаріату України було зроблено останні два зауваження, які були певними причинами неможливості прийняття українського нотаріату до Міжнародного союзу нотаріату. Перше – це відсутність в Україні органів професійного нотаріального самоврядування. І друга причина – це відсутність в Україні обов'язкових для виконання правил професійної етики нотаріусів. Всі ви добре обізнані із тими останніми змінами, з тими реформами, які відбулися в галузі нотаріату в Україні. Я маю на увазі закон України від 6 вересня минулого року, згідно якого в Україні запроваджено професійне нотаріальне самоврядування. І відповідно до статті 16 цього закону, наказу Міністерства юстиції у березні цього року затверджені правила професійної етики нотаріусів України, які з березня місяця є обов'язковими до виконання усіма нотаріусами України. Тобто ті причини, які були перешкодою для вступу українського нотаріату до Міжнародного союзу нотаріату, усунуті. Ми інформували наших гостей-експертів і про решту змін, які відбулися в діяльності нотаріату України. Перш за все, це покладення на нотаріусів функцій державного реєстрації, спеціального суб'єкта державної реєстрації, речових прав на нерухоме майно. Це ті зміни, які сталися в законі відносно допуску до нотаріальної професії. Це обов'язок нотаріуса підвищувати, постійно підвищувати свою кваліфікацію. Це зміни, які відносилися до підвищення відповідальності нотаріусів за ті порушення, які допускають вони в своїй роботі. Державні нотаріальні контори, в яких працюють державні нотаріуси, створюються і ліквідовуються Міністерством юстиції. Керівництво цими конторами здійснюється, керівництво конторами, як юридичними особами, Міністерством юстиції і управліннями юстиції. Те, що стосується приватних нотаріусів, то серед самозайнятих осіб, і серед осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, це єдині особи, які виконують публічні функції. І це їх відрізняє від усіх інших самозайнятих осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, як, наприклад, адвокати чи арбітражні керуючі. І справа у тім, що нотаріуси виконують певні делеговані державою функції. І від імені держави вчиняються нотаріальні дії. Чому кажу від імені держави? Тому що нотаріус має печатку з відображенням державного герба. Захист нотаріальних документів на сьогоднішній день він зводиться до захисту нотаріального бланку. І вся система захисту побудована на підставі діючого законодавства. Тобто жоден із самозайнятих осіб, які провадять професійну діяльність, вони видають відповідно свої акти від свого імені або представляють чиїсь інтереси. Нотаріуси ж, вони представляють інтереси держави і від імені держави фактично надають певні публічні послуги.